Разумков здав Єрмака та Зеленського, розсекретив всі їхні плани щодо України, здають неньку Україну, влада зрадників, народ шокований. Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, підписуйтесь обов'язково на наш канал, переможемо разом, слава Україні! Послухайте, що він сказав мовою оригіналу. А я вам хотів би нагадати, що Содоль, коли ви приймали ганебний закон про мобілізацію, стояв на трибуні. І ви йому всі аплодували. Ви якось визначіться. Тому що коли вам треба протягнути закон, який не буде працювати, буде знищувати український бізнес, буде не допомагати українській армії, буде прибирати демобілізацію, ротацію, ви Содоль аплодуєте. А через два дні потім його починаєте з лайном мішати. Ви якось визначитесь в своїх пріоритетах. Ви за що? Ви визначитесь, коли ви прибираєте наповнення бюджету через закон про мобілізацію, знищуючи робочі місця. Коли у вас люди звільняються сьогодні з роботи. Коли переписують своє майно. Коли знімають гроші з карток. Вас все це влаштовує. А потім ви починаєте вводити бронювання економічне. Це щоб вам платили по 35, по 40 тисяч гривень з податків. Тобто для людей, у яких зарплата більша, ніж 84 тисячі гривень. Я багато про це говорив, в тому числі з трибуни. Так ви визначитесь, ви для кого це робите? Для власників своїх підприємств? Чи для наглядових рад? Чи для Лещенка? Чи для Офісу Президента? Чи для Кабміна? Чи для кого? Але точно не для людей. Коли ви вже продаєте через Кабмін, ви сьогодні не викликали Свириденко, щоб вона доповіла, як вони приймають рішення, коли через Кабмін вже продають робочі місця з бронюванням, повно оголошень. Або бронюєте компанії, які вам зручно, іноземні. А українські компанії вам не треба бронювати? Вам не треба, щоб працював український бізнес? Вам не треба, щоб наповнювався бюджет, який йде на фінансування армії? І фінансування тих потреб, які дійсно сьогодні важливі для держави. Не зарплат наглядових рад, а зарплат для військових. Створення фортифікацій і дронів. Сьогодні багато колеги говорили про ТСК по дронам нашої команди розумної політики. І дякую колегам за пропозицію щодо ТСК по фортифікаціям. То вже, хто розповідає, що фортифікацій нема, це і ПСО стало? Так поїдьте, поспілкуйтесь з військовими, які стоять на першій лінії, не лише на Харківському напрямку, на Запорізькому, на Донецькому, на всіх інших, на Куп'янському. Побачите ті укриття, які є, які ви нібито збудували, верніше, списали гроші або попхали їх собі по кишеням. Давайте за це відповідати. Якщо ви знаєте і скажете, що там все гаразд, окей. А якщо ні, то треба, щоб хтось за це відповів. Якщо виділили 3-4 мільярда гривень на дрони, то де ці дрони? Скільки не їздимо по фронту, ніхто тієї армії дронів, Мінцифри, не бачив. А за що сидять тоді поважні в лапках представники Держспецзв'язку, яких закрили за хабарі? А що там з тим мільйонів дронів, про які говорять в Офісі Президента? Де вони? Так само буде, як з мільярдом дерев? Чим це все закінчиться? Тим, що гроші з кожним днем йдуть з держави. Навіть тих, хто був за кордоном, вони перестають перераховувати гроші сюди. Закривають підприємства, починають розпродавати своє майно. Чоловіки переписують машини, починають звільнятися з роботи. Ви чим завтра будете платити армії? Чим будете забезпечувати сектор безпеки і оборони? Чим будете боронити державу? Вас перше, кого тут не стане, ви швидко всі повтікаєте. Як це зробив уряд на початку повномасштабного вторгнення, поїхав на Закарпаття. От вам і відповідь, хто де буде. Ви ж не задаєте питання, давайте ми якось когось притягнемо до відповідальності за куртки, які купили по ціні зимових, літні. Ні? Немає такого запитання в порядку денному? А як за рахунок 42,5 мільярдів, які показала Рахункова палата, які витрачені, незрозуміло на що. Ну не витрачені, вкрадені. Давайте речі своїми іменами називати. Ні? Не пробували? А що зі снарядами, які у польської компанії закупили 8 тендерів поспіль і жодна не приїхала? Від 0% до 20%. Це ж не просто вкрали, це вбили, тому що після цього люди не отримали снаряди мінні на фронті.
не отримали набої для систем залпового вогню БМ-21 «Град». І, можливо, за цією корупцією хтось загинув. Правда? Ми думаємо, що не буде дуже комфортно. Було не дуже комфортно давно. В минулому році було не дуже комфортно. Було не дуже комфортно. В цьому буде гірше. Тому що хоча б в них були якісь ресурси, які ви зараз забираєте. Ми далі продовжуємо гратися в політику. Два законопроекти команди розумної політики щодо того, щоб знову завозити безмитні генератори і завозити комплектуючі до них. Що ви робите? В зал не пускаєте. Монобільшість. До Руслана Олексійовича зверталась, він каже, не я формую порядок денний. Формую монобільшість. Ви ж члени монобільшості. Ми ж минулому році за це голосували. Я ж вам казав, занесіть хоча б свої закони. Ваш же міністр виступає і каже, закуповуйте генератори, світла не буде. Закуповуйте генератори. І ви таке враження, що ви на цьому заробляєте. Що у вас просто бізнес по везенню генераторів. Дайте людям завести генератори дешевше. Ні. Чому? Тому що це політика. Тому що це запропонував Разумков, його команда, ми не будемо його в зал виносити. Це що, проблема? От ви зекономите трошки грошей. Ні, ми не хочемо так економити. На паливо для управління державної охорони. Ух ти, ви збільшуєте на 230 мільйонів. А не забагато вам буде бензину? Не захлинеться ніхто? По-друге, якщо ви в цьому бюджеті якраз забираєте кошти у антикорупційних органів, якщо у вас буде залишатися такий рівень корупції, я зараз не до вас персонально, я до вас як до представника влади, то до вас не будуть їздити жодні делегації. І ці дзвоники ми вже отримуємо постійно. І ви в тому числі про це знаєте. Саме тому до нас вже присилають ревізорів, яких теж треба буде охороняти. І ви їм ще лікарів поставте, тому що їх треба буде підтримувати їх здоров'я, тому що дивлячись на той рівень корупції, яка сьогодні процвітає, в них можуть не витримати нерви. І це безпосередньо буде бити по нашому бюджету, тому що ми не будемо отримувати міжнародну допомогу. І вам не буде чого розподіляти. Будемо просто нуль на нуль ділити, хоча так і не можна, але в бюджетному комітеті і таке я бачив. Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, підписуйтесь обов'язково на наш канал. Переможемо разом! Слава Україні!